Людмила Давиденко продовжує зустрічі з жителями громад. Цього разу вона вже як кандидат у народні депутати по 208-му виборчому округу відвідала Менщину. На заході була присутня і команда Людмили Давиденко, яка підтримуватиме її після виборів. Ми в своєму районі, і не тільки в районі, і на Менщині аграрії підтримуємо Людмилу Олексіївну як кандидата в депутати, тому що ми віримо в неї. Я вам скажу ще більше, вона глибоко віруюча людина, мама її віруюча людина. Для мене це дуже важливо. Чому? Тому що якщо людина вірить в Бога, да, то вона ніколи не зробить поганого для людей. Духовність, віра – такими словами охарактеризували Людмилу Давиденко і її однодумці. За словами Валерія Колоші, лише Бог допоміг Людмилі Олексіївні здолати шалений тиск протидії її реєстрації кандидатом у народні депутати. Настільки чинили тиск і протидію моїй реєстрації з органи міграційної служби, що Верховний суд, який зобов'язав Центральну виборчу комісію таке мене зареєструвати, вони в своєму рішенні акцентували на те, що Державна міграційна служба просто зловживала владою. Вони допустили технічну помилку і 18 разів відмовилися її виправити. На сьогодні все подолано, і тепер право вибору залежить не від олігархів і політиків із Києва, а від простих людей. Саме вони вже двічі висловлювали довіру Валерію Давиденку. Сьогодні ж ці виборці своїм голосом можуть показати, що загибель Валерія Миколайовича не ставить хрест на його справі, яку продовжить його дружина Людмила Давиденко.